Колись, щоб влада нас почула, ми стукали, кричали, збирали підписи. Це забирало багато сил і часу. Зараз все набагато простіше і швидше. В Україні запрацювала система електронних петицій. Система дозволяє опублікувати своє питання або проблему, отримати підтримку народу і привернути до неї увагу Верховної Ради. Зробити це дуже просто. На головній сторінці сайту Верховної Ради перейдіть за посиланням «Електронні петиції». Зареєструйтесь, введіть всі дані, як запропоновано на сайті. А після цього пройдіть 4 кроки. Перший. Введіть назву та оберіть тему петиції. Назва повинна бути зрозумілою і відображати суть вашого звернення, а тема відповідати його змісту. Другий. Перевірте ваше звернення серед вже зареєстрованих петицій, щоб уникнути повторень. Третій. Напишіть текст петиції. Пам'ятайте, що Верховна Рада має конкретні функції, тому петиція має відповідати її компетенціям. І останній. Перевірте, чи все написано правильно. Після перевірки ваша петиція з'явиться на сайті Верховної Ради. Тепер вона доступна для перегляду і підтримки. Якщо у визначений термін петиція отримає достатню кількість голосів, вона буде розглянута у комітетах Верховної Ради, а після цього потрапить до сесійної зали. Співпрацювати з Верховною Радою тепер простіше. Просто зайдіть на сайт.